дебют першокурсника. Так називається огляд талантів студентів-початківців, що відбувся днями в стінах Донбаського педуніверситету. Конкурсанти завзято змагалися у хореографії, вокалі, декламації та в оригінальному жанрі. За словами виконуючого обов'язки ректора вишу Світлани Омельченко, дебют видався на славу. Та це й не дивно, адже гала-концерту передували відбіркові тури. Это у нас традиционное мероприятие, и оно дает нам возможность уже с первого курса выявить таланты наших будущих и студентов, и потом выпускников, которые видели, вот все сейчас сидят в жюри, это таланты, которые были выявлены еще с первого курса в нашем университете. Учасники не витрачали жодної хвилини, тому репетиції відбувалися прямо у коридорах вишу. Стиляги, то есть 70-й стиль, да, 80-й, естественно, вот. И у нас идея танца в том, что весело, интересно и хорошо. Цьогорічний дебют першокурсника відзначився двома особливостями. По-перше, освітній заклад став більшим і змінив назву. І, по-друге, студенти показували свої таланти за підтримки громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». За словами її представника Валерія Бондаренка, проблем у творчої молоді багато, та партнерство дає добрі перспективи. И в дальнейшем это все будет поддерживаться, потому что есть хорошее руководство вуза, общественная инициатива, которая заинтересована в том, чтобы молодежь была ведущей молодежь, потому что за молодежью будущего. В дальнейшем это только начало, а в дальнейшем это будет серьезное сотрудничество.